Фону у нас дуже багато включень на цю годину, тож я буду не зволікаючи починати. Федір Лапій, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики на зв'язку з моєю студією. Федоре, дякую, що приєднуєтеся. Я розумію, що ваша основна діяльність зараз відійшла трішки на другий план, і ви займаєтеся іншим. Чим саме, поясніть, будь ласка, це тероборона, Збройні сили. Який фронт робіт зараз у вас? Опа, отак от швидко поговорили, називається. Федоре, повертайтеся, будь ласка, до ефіру. Я розумію, що ви приймаєте дзвінки, але три хвилини уділяйте нам. Так. Чуємо, бачимо вас. Ні, я не приймаю дзвінки, я просто... Да, є проблеми зі зв'язком. Слава Україні. Чим я займаюся? Ну, тим, чим займаються багато чоловіків в Україні і жінок, захищають свою батьківщину. В даному випадку я боєць територіальної оборони. Це не означає, що я не займаюся питаннями вакцинації. Паралельно, звичайно, і ці питання так само мене не залишають. Скажіть, будь ласка, я спілкувалася сьогодні з лікарями, як ви оцінюєте рівень підготовки медичної галузі України до війни? Наскільки правильно все відбувається, спрацьовано, злагоджено і в достатній мірі? Я думаю, наскільки країна була готова до війни, можна буде говорити вже після перемоги і оцінювати, де були помилки, де була, наприклад, знаєте, кажуть, заспокоєння населення і відсутність готовності. Тим не менше, на сьогоднішній день на території, яка не окупована агресором, вакцинація доступна. І медична допомога надається. От проблема, звичайно, на окупованій території. І є контакти з колегами, які залишилися на окупованій території. Там, звичайно, катастрофа. Ви маєте на увазі катастрофа з коронавірусом чи катастрофа взагалі з медичним забезпеченням? Я маю на увазі взагалі з медичним забезпеченням. Це стосується Бердянська, це стосується Херсонської області, тобто окупованих територій Запорізької області, окупованих територій Херсонської області. Якщо говорити про коронавіруси, знаєте, такі жарти в інтернеті про те, що Україна спочатку поборола коронавірус, а потім побере і Путіна. Чи правильно робити так акцент, що коронавірусу зараз не існує? Ні, це неправильно, але ми повинні дійсно розставляти акценти. Коронавірус від нас нікуди не подівся. COVID-19 є. Його дійсно менше, ніж, наприклад, на початку такої масштабної агресії. Це можна відмічати. Але, звичайно, ми також розуміємо, що є проблеми з епіднаглядом, тобто з наглядом за інфекційними хворобами, особливо на окупованих територіях і при фронтових територіях. Тобто, система має більш такий важливіший виклик, як війна, і, звичайно, тут ці ресурси направлені зараз на надання медичної допомоги саме жертвам війни. Як ви оцінюєте рівень забезпечення необхідними медикаментами всіх лікарень і госпіталів, які зараз є на території України? Я не знаю, чи можна так масштабно ставити питання, чому я його формулюю? Тому що я спілкуюся в ефірі з місцевою владою і запитую, чого не вистачає? У вас є поранені, у вас привозять людей щодня, тому що є обстріли, ну, скажімо, Харкова і інших міст України. І на диво я чую, що всього достатньо, є гуманітарна допомога, медики частково виїхали, але і люди частково виїхали, тому ніякого навантаження на систему немає. От я хочу дізнатися, це просто такий оптимізм для телевізора, чи це дійсно, можливо, такий стан справ? Ну, знаєте, завжди є інформація з двох джерел, з офіційних і неофіційних. Неофіційних я маю на увазі від самих медичних працівників. З офіційних джерел була інформація, що начебто дійсно всього достатньо. З неофіційних, от як самі ви підтверджуєте, що в принципі завдяки, знову ж таки, волонтерам, мережі волонтерської допомоги абсолютно різних організацій швидко доставляють
виробляються ті препарати, які необхідно за кордону, або збираються безпосередньо між самими медичними працівниками. Принаймні, я дуже дякую Академії сімейної медицини України, своїм колегам, які принаймні тому підрозділу і на тій території, де я перебуваю, передали дуже багато необхідних лікарських препаратів і перев'язки в тому числі. Але от днями спілкувався з колегою, який зараз на війні, військовим підрозділом, спитав, чи є потреба. Він сказав, є потреба практично в усьому. Тож я йому вчора спакував коробку перев'язувальних засобів, які були в мене в надлишку, і через волонтерів передав йому. Тобто не можу сказати, що всюди є така ситуація, щоб було достатньо. Тобто це зона бойових дій, я правильно зрозуміла вашу інформацію? Наразі це настільки вона була зоною бойових дій, я не хочу говорити, який саме це військовий підрозділ, але зараз вони готуються до передислокації, вже ближче до зони бойових дій, і інформація була, що багато потребують звичайних препаратів для зниження температури, їх бракувало. Але я думаю, що знову ж таки, от я передав, інші передадуть, і от таких надзвичайних умовах багато, звичайно, вирішують волонтери, і велике їм за це подяка. Ну і принаймні про це треба говорити публічно в ефірах, тому що кожне наше сказане слово спільно може призвести до хорошого і ефективного результату. Люди будуть почути, людям буде знайдено і передано необхідні матеріали. Чи думали ви коли-небудь, що ви в своєму професійному житті побачите, як вороги розстрілюють карети швидкої допомоги і як розстрілюють колони цивільних в зелених коридорах? Як взагалі таке можна сприймати зараз? У мене двоє дітей. Перша дитина народилася в 2001 році, друга – в 2005 році. До 2014 року, знаєте, я навіть і гадки не мав, і був і того щасливий, що мої діти народилися в країні, яка, ну, принаймні, в період, яка не знає, що таке війна, і вони будуть жити в країні, яка не знає, що таке війна. До 2014 року, і ми ж війну маємо вже з 2014 році, з року. Але тоді їх війна оминала, от я їздив на фронт в 2014-2015 роках, а зараз вже мої діти перебувають в евакуації в Західній Україні. Я залишаюся тут, взяв зброю до руки, я вважаю, що більше від мене користі буде безпосередньо на місці, але на превеликий жаль, мушу констатувати, ми бачили розстріли карет швидкої допомоги в 2014 році, ну і ми бачимо, звичайно, всі злочини режиму Путіна вже на сьогоднішній день і на Київщині, Чернігівщині, Сумщині, Львівщині практично не лишилися регіонів, які б не бачили злочинів цього режиму проти людства, воєнних злочинів. Що скажете про територіальну оборону? Територіальна оборона – це таке утворення специфічно українське, як мені здається, зараз. Це туди прийшли люди, які раніше займалися іншими справами. І здебільшого це цивільні люди. Наскільки зараз можна швидко територіальну оборону навчити правильно тримати зброю в руках? Ви вже це відчули на собі? Як ви можете описати цей процес? Ну, якраз, знаєте, якби не спитали, я би, можливо, промовчав, але мені здається, що з формуванням територіальної оборони ми дуже-дуже запізнилися, принаймні, на 6 місяців. Знаєте, коли країни Заходу, США говорили про те, що потрібно готуватися до війни, і можна було би це робити і протягом цих років, і практично перші кроки реальні почали робити вже після 24 лютого, ну, я бачу, що багато загонів територіальної оборони все ж таки не розуміють, що таке тактична медицина, не мають засобів для того, щоб надавати допомогу на полі бою, бо не мають цих знань. Тож, я думаю, що розбиратися з цим будемо вже після перемоги, а зараз ми повинні докласти всіх зусиль, щоб ті, хто в першу чергу на лінії бойових зіткнень, ті, хто зараз стоять в другу чергу вже на блокпостах,
місцях, патрулях забезпечують безпеку громадян, незалежно від того, чи це місто, чи це село, мали в достатній кількості зброї, яка за ними була б відповідно прописана, а не просто так, що захотів, взяв, захотів, не віддав. По-перше, і вміли нею користуватися. По-друге, мали захист. Це стосується і шоломи, це стосується бронежилетів, форма може зачекати. І по-третє, звичайно, дуже головне, мали індивідуальні аптечки, тактичні, і дуже головне, вміли ними користуватися. Почула вас, дякую, спасибі. Мій досвід говорить про те, що з цим у нас є великий брак, і, здається, навіть нерозуміння командирів багатьох підрозділів. Спасибі. Саме... Федір Лапій був на зв'язку з моєю студією. Я лише хочу підсумувати, що інфантильність влади лікується війною, при тому лікується дуже швидко.